підвищення пенсії на 21 рік, і, звичайно, ми починаємо з січня. Була пенсія менше 2000, додали 35 гривень. Це перерахунок у зв'язку із зміною прожиткового мінімуму. Процедура лікарняних за самоізоляцією. Звертатися треба до сімейного лікаря, і буде оформлюватися лікарняний по самоізоляції. Кінець епохи бідності. Ми вже майже рік при владі, то коли зробите? Чому це не можуть зробити українські майбутні пенсіонери, вкласти в економіку України? Ця програма «Суботнє інтерв'ю». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас у новому 2021 році. І поруч зі мною у студії перша гостя нового року «Суботнього інтерв'ю» – міністр соціальної політики України Марина Лазебна. Вітаю вас. Вітаю. Марина Лазебна. Освіту здобула у Київському університеті імені Шевченка, кандидат економічних наук. Кар'єру держслужбовця почала у 2000 році. Працювала в Мінекономіки, де опікувалася соціальними питаннями, потім у секретаріаті Кабміну. У різні роки очолювала Державну службу зайнятості та Державну соціальну службу. З березня 2020 року – міністр соціальної політики України. Новий рік. Нові побажання, нові ідеї, нові мрії. Яка найбільша мрія і що б ви хотіли побажати собі і людям? Всі сьогодні пережили складний рік, рік викликів. Тому я, звичайно, в новому році я б хотіла всім побажати, перш за все, здоров'я. Я б хотіла побажати, щоб всі знали, що держава буде дбати про них, держава буде допомагати людям. Держава буде робити програми підтримки. І саме найголовніше, що б я хотіла, якби я могла, знаєте, заспокоїти своїми словами людей про те, що все ж таки не потрібно хвилюватися. Ми будемо робити все можливе для того, щоб люди були соціально захищені і мали підтримку і надію, такі, знаєте, на завтрашній день, і менше було хвилювань. Яку ви таку ставите собі мету на цей рік? От, хай одну, але щоб це було зроблено. Перше, що б я хотіла, щоб нам вдалося, це підвищити соціальні виплати. Підвищити, тому що це дуже важливо. Не можна, знаєте, робити статичними виплати, тому що вони знецінюються. І сьогодні такі люди втрачають доходи, і людям треба давати матеріальну підтримку. Це перш за все. Я хотіла б дуже, щоб нам вдалося, і економіка нам в цьому допомагала. Тобто, щоб були надходження, бюджет наповнювався, і ми не скоротили. Вчасно виплачували. Це одна історія, але саме головне, щоб ми ще мали можливості їх підвищувати. Тому що це надважливо – підвищувати соціальні стандарти, соціальні гарантії і соціальні виплати. Це найголовніше. Крім того, я вважаю, що треба також наводити порядок в соціальній сфері, треба спрощувати, надавати якісні послуги людям, треба вчити сьогодні громади, які опікуються людьми, щоб вони там робили свою роботу ефективно. Ну і, звичайно, третій такий великий пункт, це я його для себе ставлю, це нас ніхто, і коронакриза нас не звільняє, і економічна рецесія нас не звільняє від реформ. Тому що без реформ тоді це виходить, що ми будемо просто живемо одним днем. Це дуже погано. До речі, наприкінці минулого року, якраз буквально перед Новим роком, Національна соціальна сервісна служба розпочала виконання своїх повноважень і функцій. Це служба, це більше адміністративна функція, якісно управляти, вчасно оформлювати документи, призначати виплати, знати, кому найважче і потрібніше, для того, щоб ми могли аналізувати і таргетували оці цільові групи. Але зважаючи на те, що це буде знаходитись на місці людині з селища чи з села, не потрібно їхати до району, то це має спростити. Це вже зроблено, що сьогодні громади, вони мають приймати людей. Ми їм надали інструмент, називається він соціальна громада. Кожна громада має в себе створити відділ, соціальний відділ, мати оцю соціальну громаду і приймати людей на оформлення 67 видів соціальної підтримки. Це і пільги, це і виплати, це і субсидії. В громаді людина приходить в громаду і заповнюється документ. Документ передається вже на районний рівні, де йде призначення. Призначення і контроль за правильністю такої виплати. А от субота, 2 січня, ще не робочий день, а от в понеділок, 4-го, народ піде отримувати пенсії. Так, це перший виплатний день піде отримувати пенсії. І що і кого чекає, вже починаючи з 4-го числа, хтось отримає сюрприз, а хтось приємний, а хтось, може, очікування його не виправдається. Ну, взагалі, в нас є, я її так називаю, п'ятиетапна програма підвищення пенсії на 21 рік. І, звичайно, ми починаємо з січня. У нас в січні підвищується найменша пенсійна виплата для
людей, яким виповнилося 65 років, але які мають повний стаж. Повний стаж – це для жінки 30 років визначено, для чоловіка – 35. От для цих людей мінімальна пенсійна виплата підвищується на 400 гривень. Вона зараз, у кого є, наприклад, є людина з такими параметрами, у неї 2000 гривень, вона буде підвищена на 400 гривень, це буде 2400. У кого там 200, значить на 300 гривень. Не менше скількох гривень буде? Дивіться, там у кожного там найменше буде 2400. Всі, хто у кого немає до цього порогу, всі отримають підвищення. Це 2,2 мільйона людей з найменшими пенсійними виплатами. Тому січень вже буде таким приємним сюрпризом для цієї категорії людей. А потім в наших планах є індексація пенсій, яка має проводитися, і раніше проводилися завжди 1 березня, але потім в 17-му році вони прибрана була ця дата, і це, я вважаю, дуже таке було погане рішення, тому що у людей забрали чітку дату, коли вони чекають своїх проіндексованих пенсій. Але ми будемо намагатися і зробимо все необхідне і важливе, щоб 1 січня відбулася індексація. Ми зараз думаємо над варіантами індексації, тому що ми, по-перше, ще не знаємо індексу, да, на який це буде відсоток підвищено, але ми точно почнемо її 1 березня і будемо наполягати на тому, щоб вона відбулася. Потім у нас буде квітень. Тобто в січні ви починаєте планувати на березень, щоб з березня почалася індексація? Так, в січні буде затверджено бюджет пенсійного фонду. Там уже у нас вже, звичайно, у нас є кошти закладені на програму в липні, яка нова програма та президентська ініціатива. Там, де 75 років у нас люди будуть отримувати. Це ще такого немає у нас. У нас вона в липні почне стартувати. Да. Тобто ми затвердимо бюджет пенсійного фонду в січні. Ми визначимо всі-всі параметри, критерії і підготуємо постанову про індексацію пенсій у 2021 році. Бо це найголовніше, до речі, що чекають люди, це індексацію пенсій. Так, але індексація пенсій, власне, була і в грудні. Ну, це не індексація пенсій, це перерахунок пенсій у зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму. От це трошечки інше. Люди розуміють це так, і я хочу, я думаю, що це просто потребує роз'яснення, тому що я от кілька днів тому, перед Новим роком, побачила пост в мережі Facebook. Руслан Крамаренко писав про те, що мамі додали пенсію. У неї була пенсія менше 2000, додали 35 гривень. Що це? Значить, це двічі на рік передбачено, і так робиться вже дуже багато років, переглядається прожитковий мінімум. Звичайно, є такий стандарт, як прожитковий мінімум для пенсіонерів, для осіб, які втратили працездатність. От перше підвищення в році – це 1 липня, а наступне – 1 грудня. Це мінімальна, теж мінімальна пенсія для, в законі так написано, що мінімальна пенсія повинна бути не нижче от цього прожиткового мінімуму. Що від цього відбувається? Там, де мінімальна пенсія, мінімальна, це ж у нас є люди, які не мають стажу, це пенсії по інвалідності, це пенсії у разі втрати годувальника. Якщо вона саме на цьому рівні, то вона підвищується на, там от в цьому, в грудні це відбулося там на 50, трошечки більше 50 гривень. Це один варіант. Але друге, дуже важливо, що від прожиткового, цього збільшеного, підвищуються надбавки за стаж, підвищуються надбавки для учасників бойових дій, підвищуються надбавки там, де є за заслуги, там пенсія. От всі ці надбавки, які індивідуально має людина, вони перераховуються автоматично від залежності від цього прожиткового. Це перерахунок у зв'язку із зміною прожиткового мінімуму. В ньому закладена як індекс інфляції, тобто це зростання. І тоді, наприклад, якщо брати цю пані, яка отримала 35 гривень додатково лише, то виглядає так, що в січні вона отримує 2400. Якщо вона 65 років, якщо у цієї пані є 30, 65, і якщо її пенсія от менше в цих рамках 2000, да, і тоді ми їй даємо. От вона теж підпадає під теж підпадає. Зрозуміло. Запитання з мережі Twitter від людини з ніком Роттор. Чому жодного разу з 2014 року не індексували пенсії вчених і держслужбовців, незважаючи на девальвацію, падіння рівня життя і зростання цін? Хто піде в науку і на державну службу чесно працювати, якщо далі йде державі наплювати? От я дуже часто в всіх своїх виступах я кажу, що дійсно з 2014 року не індексуються пенсії державним службовцям, не індексуються пенсії науковцям, журналістам, певні пенсії там
військових не підпадали, ну, тому що у них там були перерахунки, але, в принципі, є певні категорії людей, яким не індексуються пенсії. І ми зараз вже на уряді, в нас знаходиться законопроект, яким ми відновлюємо індексацію пенсій для, без виключення для всіх категорій пенсіонерів. Неважливо, по якому закону тобі призначена пенсія. Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування чи про науку і науково-технічну діяльність. Твоя пенсія має індексуватись. Тому що таке індексація пенсії? Це осучаснення твого заробітку в твоїй пенсії до сьогоднішніх реалій. Тому що якщо ми це не зробимо, то в нас, ви розумієте, пані Інна, який буде розрив? Пенсії новопризначені з тих же посад науковців будуть більші, ніж ті, які пішли колись. Це вирівнювання, це підтягування розмірів пенсії. Це дуже хороша, це, до речі, всі країни по цьому шляху йдуть, але чому ці категорії були виключені, це питання до тієї влади, коли вони їх прибрали з законодавства, і ці люди позбавлені такого права. Ви вже майже рік при владі, то коли зробите? Ми це вже зробили як закон. Тепер ми його проведемо через уряд і внесемо в парламент. І єдине, що, звичайно, ви знаєте, як парламент буває, дуже ж так не швидко приймає такі речі, і до них треба готуватися і закладати кошти. Якщо це ми приймемо цей законопроект про відновлення індексації пенсій для всіх у 2021 році, в 2022 році почнеться індексація пенсій для всіх пенсіонерів. Це, знаєте, це буде правильно, це справедливо, і це те, що чого чекають люди. Багато людей, які писали нам про запитання до вас. Вони, по-перше, запитують, чи планується збільшення пенсії інвалідам третьої групи. Окремі питання, от від людини з ніком Паша писав. А Кристіна Юрлова питає про підвищення для інвалідів першої групи. У нас пенсія – це індивідуальна історія. І, звичайно, якщо ми будемо говорити про пенсію по інвалідності, то треба знати, який стаж у людини, який її розмір, і на що, як він буде підвищуватися. Якщо це не страхова пенсія, яка у людини по інвалідності, значить вона буде підпадати тільки під перегляд, коли буде підвищуватися прожитковий мінімум. Але для людей з інвалідністю, особливо там, де є люди з інвалідністю з дитинства, у нас в цьому році, в цьому вже 21-му році, у нас суттєво підвищуються надбавки на догляд вдвічі. Якщо, наприклад, сьогодні надбавка на догляд категорії А, це дуже складні люди з інвалідністю, вона там 1300, то вона буде там 2600. Тобто у нас вдвічі ми підвищуємо надбавки на догляд. Тобто ці люди будуть підтримані іншими соціальними програмами підтримки. Знову ж таки, запитання з соцмереж від Максима Олійника. І я думаю, що ми перейдемо так до такої болючої теми накопичувальна система пенсій, бо він запитує, що затягування введення накопичувальної системи пенсій, існування соціальних виплат, субсидій та решти пільг, які, чесно кажучи, реалізовані не так і добре, це пережитки економічного лівого совка і гарна точка наживи для бюрократії, чи невдале копіювання шведської моделі, отак він запитує. Я в своїй журналістській роботі років так десь, мабуть, 17 тому ще була історія з чилійською моделлю, іншими, вже та чилійська модель давно віджила своє, багато інших моделей, але ніяк Україна не перейде на це. Накопичувальна система визначена ще в 2004 році, взагалі визначена, що в Україні має діяти три рівнева система. Солідарний рівень, той, який ми знаємо, є, він залежний від демографії, він залежний від економіки, чим більше вкладають, тим більше є ресурсів для підвищення пенсій, і чим більше зарплата попереднього року, тим більша індексація, тому що більше надійшло коштів. Все справедливо і логічно, але при умові, що працює економіка, є більше людей, які платять офіційні білі зарплати, і тоді солідарна система, вона працює правильно. Є другий рівень, накопичувальний, обов'язковий, і є третій, добровільний. От у нас працює солідарний рівень і працює добровільний. На добровільному рівні за оці з 4-го року, по сьогодні там за 16 років, 60 є недержавних пенсійних фондів. 60. Близько 1 мільйона людей – учасників цих фондів. І вже йдуть виплати. І виплати не маленькі. Все це залежить від якості, від ефективності фонду. Як фонд працює, куди він вкладає кошти, яка дохідність і як він звітує перед своїми людьми. Тому накопичувальний рівень для чого нам потрібен? Підвищити рівень пенсії для людей в майбутньому через додаткову пенсію. Друге – це детінізація зарплат.
тому що людина буде зацікавлена показати більшу зарплату, сплатити більше внесків. Це солідарність роботодавця, тому що працівник платить і роботодавець на його рахунок платить. І саме головне для людини – це власність моя. Я цим рахунком потім буду розпоряджатися, як воно перейде, не дай Боже, що станеться з людиною, воно переходить у спадок. Тобто, але з іншого боку, треба захистити, правда, зробити систему захисту. Це так. Питання для, до держави номер один. Ну, держава повинна зробити систему захисту, і, очевидно, держава повинна роз'яснювати і гарантувати. Так? Обов'язково. Держава повинна це гарантувати, бо повірять державі, розумієте? Державі мають повірити, що це працююче, це не втрата, і не треба переживати. Але треба цю систему зробити прозорою і ефективною. Законопроект у Верховній Раді є вже. Так. Які шанси його ухвалити, скажімо так, в першому кварталі цього року? Це є шанси, точно. Є шанси його ухвалити. Ми сьогодні готуємо, допомагаємо або в співпраці з комітетом, ми робимо такі компромісні положення, варіанти для того, щоб вони були більш, більш посилювали, да, скажімо, положення цього законопроекту. Я вважаю, що є шанси ухвалити законопроект в першому кварталі 2021 року. Чи може саме оцей законопроект, коли стане законом, стати локомотивом для того, аби довести, що лозунг, який пан президент висловлював як лозунг головний своєї виборчої кампанії, кінець епохи бідності, що він буде саме завдяки цьому закону? Безумовно, і завдяки цьому закону. Тобто це хороша ідея, хороша програма, її треба реалізувати, прийняти закон, зробити всі систему захисту, показати правила, донести до людей, зняти хвилювання людей, посилити довіру до влади, що це люди нічого не втратять, і економіка виграє. Ви знаєте, сьогодні дуже ж багато є економічних реформ, от концесія, приватизація, будівництво. І коли приходять іноземні інвестори, у кожного іноземного інвестора, у нього є в портфелі кошти недержавних пенсійних фондів пенсіонерів з різних країн. І я завжди кажу, в мене такий, знаєте, трошечки такий патернальний, як економічний егоїзм навіть, чому компанія, яка прийде, вкладе кошти, буде інвестувати в економіку України, чому це не можуть зробити українські майбутні пенсіонери, вкласти в економіку України? Якщо беремо так, прогнозуємо, пофантазуємо, що в першому кварталі ухвалили, коли це може бути втілено? Якщо в першому кварталі буде ухвалено, і ви правда сказали, перше читання, а друге читання. Так. Да, я завжди кажу так, треба прийняти закон і сказати, коли буде старт внесків. Завжди моя така думка, що треба брати рік від моменту прийняття. Прийняли закон, умовно кажучи, там 1 липня, значить ми можемо 1 липня через рік робити старт внесків, тому що треба підготувати інфраструктуру і роз'яснити людям. Це факт. І якусь одну таку особливість цієї системи для людей, так щоб люди розуміли, про що мова, ті, хто не знають. Люди, які виходять молоді на ринок праці і до 50 років, тому що ми вважаємо, що після 50 треба давати можливість людям брати добровільну участь. Тобто, я кажу, від початку трудової діяльності до 50 років всі будуть сплачувати обов'язковий внесок з своєї зарплати і роботодавець в рівній пропорції на власний рахунок, накопичувальний пенсійний рахунок людини. Цей пенсійний, потім людина або буде, знову дискусія, да, обирає недержавний пенсійний фонд із тих, які вибрані, як гарантовані, що там буде забезпечено захист і інвестування правильно активів. І ці кошти, кожний оці там 20, кому 20, кому 15 років, мають працювати в економіці і на них нараховуватись дохід. Людина має бачити, скільки в нього коштів на рахунку, людина має мати можливість перевести ці кошти в інший, якщо його щось не влаштовує, в інший там недержавний пенсійний фонд. Тобто це такий, для людини це його, у нього з'являється його власний накопичувальний пенсійний рахунок. А це впевненість, а це те, що на пенсію в нього буде певне джерело доходу, і що це джерело доходу буде примножуватися, а не знецінюватись, правильно? Тому що треба, щоб це були більші кошти від того, що, тобто була повинна бути зацікавленість.
Буде питання, у вас на сайті з'явилося там кілька днів перед Новим роком про те, що за даними єдиної інформаційної бази даних про внутрішньопереміщених осіб, от, взято на облік 1 459 317 переселенців, можливо, там за кілька днів ще щось додалося. А от це з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей і Республіки Крим. Скільки з них пенсіонерів, які проживають тут? Чи є така цифра, чи немає? Чи це не виділяли окремо? Ми не виділяли окремо, тому що ми знаємо, що ми знаємо декілька цифр. Ми знаємо, що до 2014 року в цих двох областях, або зараз вже на окупованих територіях, було 1,2 мільйона пенсіонерів. Коли почалася війна, до нас, як на цю територію, для оформлення пенсії було звернень десь близько мільйона, трошки більше мільйона. Тобто десь 200 тисяч, ну там 120-200 тисяч людей до нас не звернулось. Ми не знаємо, що з цими людьми. І з тих мільйонів, хто звернувся, в принципі, постійно нараховуємо і виплачуємо пенсії, ми 660 тисяч пенсіонерів. Я за те, що ті люди, які заробили свою пенсію в Україні, вони мають її отримати. А для цього нам треба для них спростити або надати такі умови і можливості. Тому сьогодні, наприклад, коли на двох КПВВ будуть відкриті, там «Щастя» в Золотому будуть відкриті такі центри обслуговування, ми вже знаємо, що там будуть обов'язково присутні працівники пенсійного фонду. Якщо навіть ця людина сьогодні не входить в те число оцих 660 тисяч пенсіонерів, кому ми нараховуємо пенсії, значить вона зможе там прийти і оформити. От це треба спрощувати і надавати такі можливості людям отримати зароблене. А є, наприклад, ризик того, що люди втратять свої пенсії? От не може людина приїхати, не знає, от як там зараз, бачиш, що це все дуже складно. Знаємо, ми знаємо, що 1 мільйон все ж таки прийшов, якби, скажімо, на українську, да, на підконтрольну Україні території і звертався за пенсією там, чи за іншими допомогами для внутрішньопереміщених осіб. І ми це знаємо. Але чому вони потім постійно? Але ж знаєте, там була ж така система, там кожні там 60 днів треба було підтверджувати, так, з'являтися, так, таке інше. Ну зараз на карантин це все знято. Якщо взяти такий приклад, що людині виповнилося там 60 років, 3 місяці тому чи місяць тому, вона працювала, вона живе там, чи має вона можливість оформити пенсію тут, бо все-таки вона більшість свого життя і... Вона має, вона, як вона може є така зробити? Можливість. Як вона може це зробити? Їй треба приїхати на Україну, скажімо, в Україну, зайти в пенсійний фонд і оформити пенсію. Це все залишається чинним і воно діє. Головне, щоб не були закриті пункти пропуску. А в електронному вигляді це зробити неможливо. Неможливо. Так. Останнім часом ви займалися питаннями допомоги і врегулювання питань допомоги родинам загиблих медиків. Там було багато проблем з цим, оскільки, незважаючи на понад 300 загиблих медиків, допомогу змогли отримати спочатку 14 родин, потім 53, ви поправите. Зараз 53. Я вам, знаєте, це одне з найболючіших і, мабуть, найпріоритетніших для мене питань, тому що ми бачимо критичну статистику, коли гинуть медики, які працюють або від ковіду, да, факт є. Але є законодавство України, яке говорить для того, щоб підтвердити, що це професійне захворювання, тобто нещасний випадок на робочому місці. Ну є, вона вже була створена ця процедура, це Держпраці робить, перевіряє, створюється комісія. В комісію входять медичні працівники, потім там акти створюють. Оце по 2-3 місяці воно все відбувається. І, звичайно, якщо навіть сьогодні ми візьмемо, що там близько, більше там 170 вже такі розслідування пройшли, то тільки 30% підтверджує факт, що це захворів медик на робочому місці. Розумієте? Всі інші не підтверджуються. Тобто така є ще ситуація. І сьогодні... Я думаю, що це питання буде вирішено. Яким чином буде вирішено? Ми чітко знаємо заклади, де лікують хворих.
на ковід. Ми чітко знаємо екстрену медичну допомогу, яку надають медики, яких лікують ковід. Їх треба вивести з усієї процедури, бюрократичної процедури, оцих розслідувань довгих. Якщо ми вже знаємо, що ці люди працюють з ковідом, значить, і якщо там щось стався, трагічне стався випадок загибелі медика, буде спрощена процедура, просто буде заклад охорони здоров'я робити акт захворювання або смерті на робочому місці, і будуть такі акти зразу надходити в фонд. Прибираємо цю велику держпраці, комісію, профпатологи і так далі, і так далі, і спрощуємо, і будемо надавати виключно за спрощеним порядком. Коли це може бути вирішено? Це буде вирішено. Я думаю, що січень піде по новому порядку. Тому що ми самі не задоволені тим, по-перше, така довга процедура, а по-друге, що просто це... Процедура, я не знаю, не для людей. Я не знаю, наскільки це питання до вас. Процедура лікарняних за самоізоляцією. Тобто, коли людина змушена йти на самоізоляцію, чи їй там, невідомо, хвора вона, не хвора, але от вона повинна побути на самоізоляції вдома, чи може вона отримувати лікарняне? Так, це була програма, ще нами запроваджена, це була наша ініціатива, тому що ми коли почали розглядати, як розірвати ланцюжок захворюваності, ми зрозуміли, що може бути в родині людина, яка хвора, а щоб далі не йшло, щоб ця людина ізолювалася. Да, в неї не може бути, є ж безсимптомні, а є, де люди не хворіють, да? І тому була запроваджена програма лікарняних по самоізоляції, вона працює, там 70 тисяч виплачених лікарняних, вони йдуть там 50% від середнього доходу людини, і люди можуть їх оформлювати на 14 днів як лікарняний, тільки у нього інша назва – лікарняний по самоізоляції. У нас програма працює, кошти державного бюджету. Для тих, хто не знає, ми постійно комунікуємо, і на фонді соціального страхування, на сайті фонду соціального страхування є порядок, як це отримати, як взагалі. Там звертатися треба до сімейного лікаря, казати, у мене хвора там, в родині людина, ми в одному приміщенні живемо, і буде оформлюватися лікарняний по самоізоляції. Євген Лук'янчук запитує, чому безробітним відмовляють в будь-якій матеріальній допомозі, якщо за 2 роки до звернення вони вже по неї зверталися в центр зайнятості? На час карантину ця норма мала би бути призупинена, хоча б для тих безробітних, на чиєму утриманні батьки похилого віку чи інваліди. Центр зайнятості, Міністерство економіки, так, їм дав в політиці Міністерство економіки, колись був в Міністерстві соціальної політики. Але теж вважаю, що програми по безробіттю, вони теж повинні бути оперативно модернізуватися під потреби людей. Якщо у нас сьогодні карантин, локдаун, і ми взагалі перше, куди йдуть люди, які втрачають роботу і доходу, це, звичайно, в центр зайнятості. А ми потім вже їх готові підтримувати вже в допомозі малозабезпеченим людям, в допомозі субсидій. Тобто ми, соціальна сфера, теж підтримує таких людей. Але перше, куди люди йдуть, це, звичайно, в центр зайнятості. Наскільки ви вважаєте, доцільно було переводити центр зайнятості під Мінекономіки, бо раніше це було прерогативою Мінсоцполітики? Я вважаю, що це було неправильне рішення, і я його відверто кажу, тому що я вважаю, що державний центр зайнятості – це більш така соціальна в нього є функція, коли треба особливо тих неконкурентних людей на ринку праці працевлаштовувати, а це люди нашого контингенту, соціальної підтримки. І тому така повинна бути синергія між соціальною сферою і зайнятістю для того, щоб знати цих людей і як їм допомагати, розумієте? До речі, стосовно безбар'єрності, це так само ваша програма, і там серед один з кроків – це робота для людей з інвалідністю. Знову ж таки, коли сьогодні система зайнятості не в сфері політики соціальної, да, не під нами, нам дуже важко зараз розробляти такі спільні програми. Але що ми робимо? По-перше, ми хочемо, щоб сьогодні, коли вже МСЕК визначає ступінь втрати працездатності, да, або встановлює людині інвалідність, ми хочемо, щоб відразу цю людину під опіку брала держава. Ми беремо з точки зору допомог соціальних для цієї людини, а зайнятість має забрати на професійну реабілітацію. Да? Є медична реабілітація, будемо ми там займатися, є допомоги теж Міністерство соцполітики надає, а є допомога в отриманні роботи, в професійній реабілітації, в отриманні, пройти, можливо, якісь навчання спрощені і так далі. І саме головне, але тут вже питання до зайнятості, робота з роботодавцями. Вони повинні зацікавлені брати цих людей на роботу, розумієте? Як ви можете їх зацікавити?
Їх можна зацікавити, до речі, або репресивно, або стимулювати. Да? Репресивно – це говорить, коли треба виконати квоту по працевлаштуванню людей з інвалідністю, і вона не працює, вона багато років була, і ви ж знаєте, що були такі маніпуляції, коли просто беруть трудові книжки людей і кажуть, ми виконали квоту. Це ж вони, до речі, звітують центрам зайнятості, а перевіряє таке Держпраці. Такі явища, такі наявність таких робочих місць. Мені здається, що це така ментальна свідомість роботодавців, щоб було престижно взяти, допомогти створити робоче місце для людини з інвалідністю, для молодої людини з інвалідністю, і допомогти їй бути таким, соціалізуватися. Це ж, знаєте, це ж наш тест на нашу цивілізованість, коли ми пліч-опліч з такими людьми і їх ізолюємо. Хто це буде робити? От як допомогти роботодавцеві до цього дійти? Це треба говорити з роботодавцями і розробляти певні програми. До речі, ми зараз напрацювали великий план дій на виконання Конвенції ООН з прав людей з інвалідністю, і там великий блок буде присвячено працевлаштування людей з інвалідністю. Ми зараз модернізуємо фонд соціального захисту інвалідів. Ми хочемо, щоб ті штрафи, які платять роботодавці за непрацевлаштування людей, йшли виключно на створення робочих місць для людей з інвалідністю. Тобто плани в нас є, але, звичайно, тут теж дуже велика така, знаєте, ну, там, солідарна відповідальність. В 2020 році завершився один план дій, так. А з 2021 починається новий. Ну, той план просто він був до 2020 року. Ми зараз проаналізували, зробили аудит, що зроблено, що не зроблено. Скажу чесно, не зроблено 50% зроблено, 50% не зроблено. І ми проаналізували, подивилися, чому воно не зроблено. Чи це просто бюрократична складова, да? Просто там не зробили порядки, накази, постанови, закони. Чи це дійсно є нерозуміння людей, що це треба сьогодні робити інклюзію, соціальну включеність цих людей в суспільство, усі процеси, абсолютно в усі. Тому буде представлено план, і, мабуть, треба дуже серйозна програма відповідальності за виконання цього плану. Процедура спрощення отримання інвалідності, тому що не секрет, що зараз це така принизлива процедура, довго тривала і для здорової людини складна, а не для людини, яка претендує на отримання цього статусу інвалідності. Що буде зроблено для цього? Ми зараз ведемо перемовини з Міністерством охорони здоров'я для того, щоб для певних категорій, для певних захворювань, це взагалі було от автоматично, якщо вже є в цій людини, і всі знають, да, по всім медичним показанням, що це захворювання нікуди не дінеться, не потрібно це робити там, там на строк і так далі. І тому, ну, тут більша робота Міністерства охорони здоров'я, вони сьогодні завантажені, звичайно, ковідом, але це не звільняє нас від відповідальності, щоб спростити цю процедуру і зробити її, можливо, електронними такими послугами, наситити для того, щоб вона була для людей, не треба було приходити, подавати купу довідок, а щоб це все було в одному реєстрі. В нинішньому році збільшується на 600 мільйонів гривень забезпечення технічними засобами реабілітації людей з інвалідністю. На що буде спрямовано ці кошти? Ці будуть кошти спрямовані на те, щоб, по-перше, ми більшу кількість людей, які потребують засобів реабілітації, технічних засобів реабілітації, змогли їх отримати. Чесно скажу, десь по червню у нас вже була коштів в програмі Вже не було, а людей і заявок людей було більше набагато. Тому ми знайшли кошти, уряд був прийняв відповідну постанову, і ми цей рік, 20-й, ми повністю закрили потребу, 100% потребу у технічних засобах реабілітації. Мова йде про протези, візочки. Протези, візочки, милиці і так далі. Але ми всі розуміємо, що треба модернізувати і чітко дивитися, щоб ця програма, вона була теж модернізована програма забезпечення технічними засобами реабілітації. Міністерство розробило відповідний проєкт порядку, він буде в 2021 році, він буде прийнятий на уряді. Там створюється і електронний кабінет людини з інвалідністю, де буде видно весь асортимент, що їй потрібно, щоб людина обирала те, що їй потрібно для її функціональності, а не те, що є в наявності. Крім того, у нас ми серійні номера на всіх цих засобах, це підвищує якість і знати, що от якщо такий
такий засіб не є якісним, то тоді, щоб більше вже тоді до нього ми не купляли, бо це ж держава оплачує це все, да, для людей з інвалідністю. Ну, там дуже багато є спрощень стосовно якості виробів і для людей, як отримати ці вироби. Тому цей порядок, він великий, і ми його погоджуємо з усіма громадськими організаціями людей з інвалідністю, тому що тут треба їх послухати, чи їм це є прийнятним. Запитання, яке стосується молодого покоління, зовсім юного, пакунок малюка. Він частково вже з вересня батьки могли забрати грішми його замість натурального цього пакунку, до якого було багато претензій. Але, наскільки я розумію, сама опція монетизації повністю запрацює аж з червня чи з липня, так? Так, коли ми впроваджували в вересні 2020 року монетизацію, був великий скепсис. По-перше, нам сказали, ви її ніколи не виконаєте, бо ми ж сказали, що можна цю карточку забезпечити товарами тільки в тих закладах, які не продадуть тютюн, алкогольні напої, що це тільки будуть виключні товари. Ви знаєте, у нас велика мережа закладів, яка приєдналася до цього пілотного проєкту, люди користуються, і я навіть дивилася, ми її не призупиняли, тому що так, був прийнятий закон, що хтось має бажання отримати бейбі-бокс в натуральній формі. Але люди користуються компенсацією, і дивилася останні дані за листопад-грудень, і я вам хочу сказати, там, по-моєму, було 13 тисяч було новонароджених дітей, і їх батьки, 11 тисяч, скористалися саме програмою компенсації. Але ми зараз ведемо переговори з компанією ЮНОПС, яка буде забезпечувати закупівлю і розвезення по пологовим будинках пакунків малюка, тому у людини буде право. Ось ти береш в пологовому будинку або натуральну допомогу пакунок малюка, або ти візьмеш карточку. Тому що ми не зупиняємо, розумієте? Все-таки людині треба давати право вибору. Так, тому, але пакунок малюка, ну це тобі привозять вже щось таке, що ти вибирати сам не можеш. Є бажаючі. Для вас більше клопоту з цим? Простіше ж? Ні, компанія, міжнародна компанія, ви взяла на себе таку соціальну місію, закупівлю зробити, завести, логістику займатися і по Україні. Ми, чому ні, хай буде, і хай користується, хай у людини буде можливість обирати. Або ти береш карточку, або ти береш натуральну допомогу. Я дякую вам за розмову, бажаю, аби те, про що ми сьогодні говорили, щоб воно справдилося, щоб і люди, які потребують соціальної допомоги, були задоволеними і відчували себе захищеними. Дякую за нашу з вами розмову, діалог. І я теж бажаю, щоб все збулося, те, що ті, які плани в нас є. Я б дуже хотіла, щоб все ж таки кожен день була якась реальна підтримка для людини, щоб всі знали, що держава може допомогти і хоче їм допомагати. Дякую. Це була програма «Суботнє інтерв'ю», перше суботнє інтерв'ю нового року. Гостею цієї програми була міністр соціальної політики України Марина Лазебна. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.